Отже, в своїй доповіді я хочу представити результати досліджень, які проводилися у травні 2021 року на пам'ятці в околицях села Велика Діброва. Зараз це Яворівський район Львівської області. І в першу чергу хотів подякувати за допомогу з відкриттям цієї пам'ятки пану Кирилу Мезгіну і також Нищуку Ярославу Івановичу. Власне, пам'ятка у селі Велика Діброва, вона була відкрита випадково, як і поховання у Рачичанах, про які розповідав Ярослав Іванович у попередній доповіді. І розташована вона, як я вже сказав, у Яворівському районі Львівської області. Можемо поглянути на топографічній карті ліворуч та на Google мапі. Розташовані праворуч, де розташована ця пам'ятка. Маємо село Велика Діброва, так, його околиці, і буквально на відстані 1 кілометра на південь від села Вовчищовичі. Тут показано ситуаційний план дослідженої території у травні 2021 року. Власне, в цей період часу було закладено 5 розвідкових шурфів, частина з яких виявилася порожніми, про що поговоримо пізніше, а у двох було знайдено та досліджено залишки кремаційних захоронень. Власне, маємо вид на пам'ятку в околицях села Велика Діброва. Варто сказати, що топографічні ознаки цієї пам'ятки визначаються наступним чином. Вона розміщена на такому пасмі висотою близько 280 метрів. І дана територія, вона географічно приналежна вже до українського Прикарпаття і розташована сама пам'ятка в межах басейну річки Вишні правої притоки Сяну. Маємо розвідкові шурфи, які були закладені в травні 2021 року під номером 1, 3 та 4, в яких не виявлено слідів захоронень. Варто сказати, що шурфи закладалися на місцях, де були розміщені сліди незаконної діяльності тих мародерів, осіб, які займаються детекторним пошуком. Натомість в шурфі номер 2 було виявлено залишки кремаційного урнового захоронення, яке містило лише нижню частину урни, яка була заповнена кальцинованими кістками. Також в заповненні шурфу було віднайдено фрагменти сіроглиняної вази. Зараз така типова керамічна посудина для пам'яток пшеворської культури Заходу України та території Польщі з характерним мандроподібним орнаментом, так. Посудина, очевидно, що була біконічною, так, і мала таку високу шийку, яка закінчувалася прямими вінцями. Власне, в шурфі номер 2 було виявлено залишки поховання, яке отримало умовну назву під номером 1, так, а у шурфі номер 5 також було виявлено залишки поховання вже під номером 2, від якого залишились лише отакі дрібні фрагменти керамічної посудини, що, очевидно, слугувала поховальною урною, та фрагменти дрібних кальцинованих кісток. Крім того, у шурфі номер 5 на місці зруйнованого поховання було виявлено, так, ми маємо тут фрагмент поховальної урни, так, з поміщеними у неї кальцинованими кістками. І
окремі металеві предмети зі слідами кремації на них. Це є два фрагменти наконечників списів, дві втулки, такі округлі оперетині втулки, які важко піддаються якісь типологічні та хронологічні атрибуції відповідно. Крім того, у шурфіну номер 5 в його заповненні було віднайдено фрагмент такої трапеції подібної ручки щита, яка має явні сліди перебування у вогнищі, таку червону окалину, про що, власне, свідчить перебування у вогні. І також такі предмети, як залізне шило, аналогії якого ми знаходимо на території, знову ж таки, Польщі та в священих болотах Ілліру-Падалу, території сучасної Данії. Так, це залізний цвях кріплення умбона щита і також фрагмент, очевидно, що залізного ножа. Крім того, повертаючись до попередньо сказаного, що навесні 2021 року у фонди комунального закладу Львівської обласної ради історико-краєзнавчий музей було передано такі предмети, завдяки, повторююсь, пану Кирилу Мізгину. Так, це були два залізні умбони із характерними конічними куполами та шипами, які на вершинах мають таке розширення, що є характерною ознакою умбонів, які використовувалися у фазі B2, C1 ранньоримського часу. Крім того, на умбоні під номером 2 всередині його збереглись сліди кремації, які внаслідок його перебування на жертовому вогнищі таким чином прикипіли до внутрішніх стінок даного предмету. Також у фонди музею були передані два наконечники списів в дуже поганому стані, проте нам вдалося їх законсервувати, реконструювати. Так, і от маємо два такі наконечники списів, що теж є характерною ознакою для поховань пшеворської археологічної культури. І, швидше за все, таким датуючим матеріалом для нас і тими предметами, які нам вказують на хронологію даної пам'ятки, є ось такі складно профільовані бронзові фібули, подібні до типу Альмрен 80, які були знайдені на території даної пам'ятки. Підсумовуючи свою доповідь, то хотів би сказати, що зважаючи на набір супровідного інвентаря, можна вважати, що пам'ятка відноситься до пшеворської археологічної культури. Також попередньо можемо говорити і про датування цієї пам'ятки, яке за попередніми даними відноситься до фази B2 ранньоримського часу, приблизно припадає на середину другого століття нашої ери. І це, власне, наштовхує на думку, що заселення території Західного Побужжя та Українського Прикарпаття племенами пшеворської культури відбувалося безперервно, незважаючи на певні, незважаючи на ті дослідження, які велися у 20 столітті та на ті висновки, які робили дослідники раніше. І очевидно, що пам'ятка у Великій Діброї, вона передувала
пам'ятці, яка виникла у другій половині другого століття нашої ери поблизу села Карів. Дякую за увагу.